мордував, калічив і забив до смерті. У Чернівцях чоловік знущався над чотирилапами. Факти насильства помітили сусіди. Вони обурені протиправною поведінкою чоловіка. Діана Бубряк продовжить. Катує, б'є і вбиває. У цьому будинку, що на вулиці Гайовій, вже понад 10 років живе самотній чоловік. Він у страху тримає весь район, кажуть сусіди. Мовляв, не контролює своєї агресії. Там газ, світло все пообрізали. Там якби по ідеї будинок, там не жили у нього. Сусіди звинувачують чоловіка у жорстокому поводженні з собакою. Прийшов і забив його палками. Він йому проломив череп, у нього око вилетіло. Це жахливе було видовище. А це Хан. Він охороняє дім Павла, а той морив пса голодом та періодично знущався над твариною, кажуть сусіди. Тому приносили собаці їжу. Сусідка Жанна розповідає, чоловік часто виховував чотирилапого нетрадиційними методами. Його собака задушив кота. Він взяв своєї собаки, відрізав вухо. Типа, от бачиш, я вухо відрізав собаки, я йому отомстив за твого кота. 100 гривень. За цю суму сусідка Павла викупила собаку, який помирав з голоду, каже Жанна Остапенко. Я пішла забрала собаку, тому що собака вічно там закрита в хаті, з голоду розбиває вікна, бо він може там сидіти тижнями голодний. Тут тільки голова Стаффорда, все остальне і грудь Стаффорда, все остальне рахіт. Жителі вулиці Гайової звернулися за допомогою до чернівецьких волонтерів, щоб ті забрали побитого і нещасного собаку подалі від кривдника. Собака істощена. Я була з ним вчора від клініки. Собаки алергія, у собаки проблеми з дёснами, тобто непонятно, що там було і чому настільки травмірований, воспалений ці дёсна. На даний момент в вольєрі з уходом, з питанням, з хорошим вигулом. На передержки. Жанна каже, не лише тварини були жертвами Павла. Він колись знущався над своєю мамою так само, над своїми племянниками знущався. Мама в нього була лежача. Він лично вона мені це говорила. Він лив їй на ноги кип'яток і требував у неї грошей. Сусіди твердять, чоловік хворий, ймовірно, наркозалежний. У нього перепади настрою ідуть. Такий маленький і худенький йде, кричить і б'є паркани. І ножами ріже паркани, тикає. На вулиці Гайовій поліція – частий гість. Місцеві бояться не лише за тварин, а й за власні життя, бо чоловік часто погрожує сусідам. Ми заяви писали, тут багато сусідів писали заяви. Його забрали, чи відвезли вони його, чи не відвезли до міліції. Дивимося, через годину він вже вдома. Наразі кривдника вдома немає. Він часто зникає, кажуть сусіди. А коли повертається додому, жителі Гайової бояться виходити на вулицю. Наразі люди страхом чекають, поки ж Павло з'явиться на районі. І вже збирають підписи, аби кривдника ізолювати від суспільства. Діана Бубряк, Микола Остафі, Чернівецький промінь.